Кіровоград сьогодні прощався із загиблим на сході земляком, старшиною 3-го окремого полку спецпризначення Віктором Гаркавенком. Йому було 29 років. Під час мінометного обстрілу 15 липня на кордоні з Росією був тяжко поранений. Віктора доправили в медичний заклад у містечко Гукове Ростовської області, де він від отриманих поранень помер. Громадську панахиду провели на Театральній площі. Понад 500 кіровоградців прийшли провести земляка в останню путь. У загиблого залишилася молода дружина і маленький син. Поховали Віктора Гаркавенка на Рівненському кладовищі на Почесній алеї військових. Указом президента України його посмертно нагороджено орденом за мужність 3-го ступеня. Первого погибшего забирали, мы с ним вдвоем. Никогда бы я не подумал бы, что через месяц Витя окажется здесь, на его месте. Хороший был человек, хороший командир, вечная ему память. В семье мы обязательно поможем. Это наша гражданская обязанность наша. Пусть земля ему будет пухом. Пусть он спит спокойно. І завтра в обласному центрі теж День жалоби. Прощатимуться з іще одним військовим – командиром Кіровоградського стрілецького батальйону Національної гвардії Павлом Сніцером. Він загинув у бою за звільнення Лисичанська Луганської області 23 липня. Громадянська панахида відбудеться о 9 ранку на Театральній площі.